Ми хочемо спілкуватися. Через вас зараз нас не пускають в сарай. Чого це через вас? Ви естети. Хто ви такі взагалі? Хто ви нам такі, що ви нам вже забороняєте? Раз. Увага! Шановні тернополяни, друзі, чарівні дівчата, і всі, хто прийшли сьогодні на мистецький захід на честь концерту Світлани Лободи. Увага, друзі. Це не на честь, вона жива здорова. Увага, друзі. Виникла яка ситуація? Пані Світлана Сергіївна Лобода мала декілька концертів в Російській Федерації, і вона приїхала на запрошення російських артистів, яким Служба безпеки заборонила в'їзд в Україну. Ті артисти, які, так би мовити, одобрюють дії російської влади по окупації Криму і одобрюють підтримку ополченців на Сході, які воюють проти українських солдатів. Вона приїжджала на концерт Григорія Лепса. Увага! Значить, наступне наше. Ми просимо, щоб пані Світлана Лобода сказала, що вона солідарна з українськими солдатами і засуджує дії Російської Федерації по окупації Криму і про агресії Російської Федерації на східних областях України. Вона зобов'язана. Це позиція держави. Це. Вона зобов'язана, вона є громадянка України. Вона має бути що? Чому ви займаєтеся музикантами, артистами? Чому ви не займаєтеся нашими особами, які працюють, заробляють гроші в Росії, які дозволяють Росії працювати тут. І так далі. Ми цього не бачимо, ми цього не чуємо. Ви не з тої сторони почекаєте, розумієте? Не з тої сторони початку. А, війни нема, це кому нема війни? Нема війни в Україні? Це ваші політики сказали, що війни були. Це не наші політики. Так, це вони таке відповідали. Оце скажіть родинам, які зустрічали боксу. А ми зустрічали, ми маємо кучу знайомих там. Мікрофон, бо тебе ніхто не чує ззаді. Говори все, що маєш в мікрофон. І не тільки гроші. Мені просто дуже важливо, не знаю, говоріть. Я маю право фінансувати все, що я хочу. Ви ж не спитали, скільки я на добрий танцювати. Ми не вимагаємо від Світлани Лободи якихось там матеріальної підтримки солдатів і тому подібне. Цього не потрібно. Вона має прийти як нормальна українська людина, патріот, і сказати: я виступаю за територіальну цілісність України і я засуджую окупацію Криму. Якщо б вона не виступала з російськими артистами, які зі сцени агітують за збір продовольства ополченцям Донбасу, за збір продовольства російській армії, з тими артистами вона виступала на сцені. А скільки в нас Україна? Це є нормальна позиція, це є адекватна позиція українців. Це нормально. Так, зараз не розкажу, що ви